Юрій Максимов, удар метрів з 30, м'яч влучив в ногу гравця. В запасі киян сьогодні Сергій Бежинар, В'ячеслав Кернозенко, Віталій Самойлов, Дмитро Михайленко, Олександр Радченко, Валентин Белькевич і Микола Волосянко. І футболісти нашого чемпіона зараз у своєму штрафному майданчику. І м'яч знову виходить за межі поля. Каворскла, Дніпропетровське і Дніпро вибули із подальшої боротьби за кубок УЄФА. Любителі футболу, очевидно, Дніпро 1-4 в матчі із російським клубом. Це дуже неприємний результат. Ще один кутовий виконують футболісти Бронбю. Високо вистрибнув Еген. Зіграв головою. Небезпечний момент. Удар по воротах. І м'ять сітці воріт київського «Динамо». Отже, датські футболісти повели в рахунку 1-0. Подивіться в повторі. Передача була з кутової позначки. Ні, це вже завершення. Дуже багато передач з боку динамівців. Перший пас вперед на Юрія Максимова. Ващук обіграє двох суперників і удар з далекої відстані. М'яч влучив у ногу Перу Нільсену і вийшов на кутового зрівняти рахунок. Ребров, передача на ближню штангу. Ні. Дан Еген виніс м'яч із свого штрафного майданчика. Хацкевич, Олександр Хацкевич поспішав до м'яча. Ну, надто сильно. В матчі кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів у Києві, нагадаю, зустрічаються місцеві динамівці і гості із Копенгагена, клуб Бронбю. Передача на Тогерсена. І той зробив передачу під удар Рубену Багеру. Сильний удар сходу. Ну, десь в матчі кваліфікаційного раунду більшості з них буде вирішуватися доля путівок до Ліги чемпіонів. Але в деяких матчах вже все ясно після перших поєдинків. Ну, гадаю, що вже небезпечно зараз динамівці атакували ворота Бронбі. Товий виконав Б'юр сильним ударом, притул і стійкою воріт «Динамо». Колдінг відправив м'яч в сітку. Андрій Шевченко. Його атакує Різагер. Шевченко робить передачу своєму майданчику. Небезпечний момент. І динамівці втрачають відмінний шанс для повторі. Андрій Шевченко робить передачу на лівий кут воротарського майданчик. Знову Далгард. І удар по воротах з-під Калитвинцева. Хвилині відзначився Колдінг. Поки що підопічним Валерія Лобановського не вдається зрівняти рахунок цієї зустрічі, хоча пару моментів у киян було для цього. Нозі суперник. Юрій Калитвинцев. Удар. Вийшла передача у штрафний майданчик. Андрій Гусин. І удар Гусина з далекої відстані поруч із стійкою воріт Бронбю. Колдінг. От подивіться в повторі. Б'юр виконав кутовий з правого флангу. Боротьба за м'яч. М'яч відскочив від нашого футболіста до Колдінга. І той метрів 15 влучив майже в лік. І стінка із двох гравців «Динамо». Б'юр пасовий майданчик. Виходить на цю передачу Равн Алан Єнсен. Намагався у другому таймі. Він же виконує удар з кутової позначки. Навісна передача. Небезпечний момент. І м'яч, на щастя для динамівців, пролетів поруч. Ну, аби по воротах Дан Еген. От подивіться. Передача. Високо вистрибнув Дан Еген. Зрості 1,92 м. Єнсен перехопив м'яч, але чергове порушення правил з боку датчан. Калитвинцев. Юрій, удар по воротах. Сильний удар з підкруткою, але від виконання Олі Б'юра. Ще один буде навіс у штрафний майданчик динамівців. Так, небезпечно. Даугар бив і влучив наших
футболістів. Олександр Шовковський. Ну, Шовковський бачив, що м'яч летів не в ворота, і тому не став ловити слизький м'яч. Удар від воріт. Встановлюють призи для гравців. От в першому матчі ледве приз не дістався Юрію Максимову, який забив два м'ячі. Але в матчі Барітаун два м'ячі. Але приз був встановлений за три м'ячі. Ну а розмочити ворота Могенса Крога, незважаючи на постійні атаки на ворота суперників. Кім Даугар. От контрвипад гостей. Даугар є з далекої відстані. Красивий стрибок Олександра Шовковського і м'яч у нашого голкіпера Бахара. Калитканцев. Андрій Шевченко пішов вперед сам. І Сергій Ребров віддає м'яч супернику. Удар, відмінний удар. До воріт було меч. От подивіться в повторі. Олександр Хацкевич, сильний удар в кут воріт Брондбю. І відмінно діє Могенс Крог. Ну а Брондбю виконує кутовий. Зробив це Оле Б'юр. Тепер уже буде удар від воріт. І Олександр Головко. Пас Андрія Шевченка. Шевченко в своєму майданчику бив із ручного становища під захисника Егена. Головний тренер Брондбю Еббес Ковдаль сказав, що Брондбю приїхав до Києва без шансів на успіх за сумою двох матчів. Валентин Белькевич. Отут потрібна індивідуальна майстерність. Одного суперника Белькевич обіграв, а от другий підстрахував його. Також дуже багато боротьби, дуже багато порушень правил. Особливо часто грішать цим гості. Раун Єнсен. Удар з далекої відстані. На місці Олександр Шовковський. Оплески на Юрій Калитвинцев відібрав м'яч у капітана Брондбю. Ви бачите в повторі попередній епізод. В атаці восьмим номером у гру зараз вступить Петер Мартен. А кияни в атаці. Юрій Калитвинцев. Пас-центр. Андрій Шевченко. Стрибку намагався пробити головою по воротах гостей. Вперед. Значить, буде передача на Вісна у штрафний майданчик динамівців. Чітко зіграв Андрій Гусин на другому поверсі. Джон Єнсен. І удар Різагера. Олександр Шовковський спіймав м'яч. Гагіні приніс перемогу динамівцям з рахунком 4-2.